Ви дивитеся «Суспільне Ужгород». Підписуйтеся на «Суспільне Ужгород» у соцмережах. Кол-центр викрили правоохоронці в місті Чоп Ужгородського району. Працівників закладу підозрюють у шахрайстві. 18 кандидатів пройшли перший етап відбору на посаду помічників ветеранів на Закарпатті. Про це говорили на брифінгу в Ужгороді. Олександр Лізак – етнічний угорець, кадровий військовий з 2014 року. Попри погіршення здоров'я, чоловік продовжує нести військову службу. На захист України став і син Олександра. Історію батька та сина на війні розкажуть наші колеги далі у випуску. Сніголовинну небезпеку прогнозують 7 і 8 грудня у високогір'ї Закарпатської області. Про це написали на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. У повідомленні йдеться, що в горах зберігається помірна сніголовинна небезпека, другий рівень. Просимо туристів та місцевих жителів утриматися від туристичних маршрутів в гори. Літня кухня горіла минулої доби в селі Чорнотиса Рахівського району. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що рятувальникам зателефонували місцеві жителі о 18:14. Вони розповіли, що полум'я охопило будівлю. Працівники ДСНС локалізували пожежу о 18:50, а о 19:20 ліквідували. Вогонь знищив крівлю та перекриття на площі 30 квадратних метрів, а також речі, що були всередині. Травмованих та загиблих немає. Кол-центр викрили правоохоронці у місті Чоп Ужгородського району. Працівників закладу підозрюють у шахрайстві. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, організації кол-центру підозрюють 4 жителів Кривого Рогу. Чоловіки залучили до роботи понад 30 операторів. Останні безпосередньо здійснювали дзвінки потенційним жертвам та виманювали у них грошові кошти. Працювали за наступною схемою. Представлялися співробітниками банку та повідомляли, що з картки особи відбулося зняття коштів. Задля убезпечення їх фінансового рахунку пропонували допомогу і виманювали конфіденційну інформацію. Надалі обнуляли онлайн гаманці потерпілих. Правоохоронці за процесуального керівництва прокуратури провели обшуки за місцем функціонування шахрайського кол-центру та вилучили з місця події всю техніку зловмисників. За фактом цього злочину у поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 361 Кримінального кодексу України. І відповідно до санкцій цієї статті за скоєне організаторам загрожує до 5 років позбавлення волі. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які постраждали від дій цих шахраїв та їх ймовірних спільників. У справі триває слідство. 18 кандидатів пройшли перший етап відбору на посаду помічника ветеранів на Закарпатті. Про це сказала заступниця директора департаменту соціального захисту населення Закарпатської військової адміністрації Мирослава Сухар. За її словами, кандидати на посаду помічника ветеранів проходитимуть співбесіди, за результатами яких вони зможуть працювати та надавати послуги підтримки у громадах. До участі в пілотній ініціативі Мінветеранів відібрали 7 громад нашої області. Станом на сьогодні ми маємо вже утворені комісії в цих територіальних громадах, які є пілотними, склад комісії для проведення співбесід з кандидатами у помічники ветеран. Комісія утворюється органами місцевого самоврядування. В комісію входять представники Міністерства ветеранів та представники обласної адміністрації, а також за участю психолога. На цьому тижні ми узгоджуємо з територіальними громадами, Міністерством ветеранів, графіки проведення співбесід. Це буде офлайн, онлайн. Офлайн буде у тій громаді, яка буде проводити співбесіду. Онлайн підключаємося ми з ОВА, а також із Міністерства ветеранів. Після погодження графіків на проведення співбесіди протягом тижня, оскільки в нас 7 територіальних громад, то протягом тижня, я думаю, нам вдасться завершити етап проведення співбесід. Кандидат буде перевірятися і на знання законодавства, і на вміння спілкування, і на стресостійкість. До пілотного проєкту «Помічник ветерана» Закарпатська область доєдналася 10 жовтня. Разом з Київською, Сумською, Полтавською, Харківською та містом Київ. Цей проєкт ініційований, впроваджується за підтримки Міністерства ветеранів і створений він для членів родин, сімей наших військових, також сімей загиблих, які мають надати фактично новий сервіс для ветеранів та членів їх сімей. З особливості цього проєкту те, що тут
працює по принципу рівний рівному, тобто допускаються тільки виключно самі ветерани, члени їх сімей, члени сімей загиблих або померлих військовослужбовців. Єдина особливість, єдиний особливий критерій – це наявність освіти не нижче молодшого бакалавра. Подаються усі заявки у відборі на посаду помічника ветеранів виключно через інформаційний портал «Є-ветеран». За словами Петра Добромільського, розгляд поданих заявок у 2023 році завершили. Однак охочі стати помічником ветерана можуть і надалі реєструватися на порталі «Є-ветеран». Ці анкети фахівці профільного міністерства будуть опрацьовувати з 1 січня наступного року. Понад 30 машин отримав зенітно-кулеметний батальйон, який дислокується на Закарпатті. Автомобілі будуть використовувати під час виконання бойових завдань з охорони повітряного простору у регіоні. Про це сьогодні повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита у Фейсбук. У повідомленні йдеться, що машини обладнані великокаліберними кулеметами, засобами автономного зв'язку, спостереження, раннього виявлення цілей та іншими спецзасобами. Техніку вже відправили на бойове чергування. Автомобілі та спецзасоби придбали за гроші підприємців та громадських організацій. Нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий Хрест» нагородили сьогодні стрільця-помічника гранатометника роти охорони 1-го відділу Берегівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки старшого солдата Валерія Гуляєва. Про це повідомили на сторінці центру комплектування у Фейсбук. Там написали, що нагороду військовому вручили сьогодні, 7 грудня.